Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие братья и сестры, сегодняшняя неделя Тамаша, неделя у нашей традиции, она так называется, бо мы читаем это Евангелие про апостола, про з'явление Ісуса Христа уже після воскресіння своїм учням, і про апостола Тамаша, який таки не вельми був віруючий, не вельми повірив у воскресіння Христове. Хоча я, напевно, уже не раз говорив про те, що це Євангеліє для мені вельми подобається. І постава Тамаша мені так само вельми подобається, не у тим плані, що ось так не треба вірити, але тому, що він адлюстровує сучасного чоловіка, якому не треба, який не прийме на віру ніякі звістки, якому щось скажеш, але він не завжди це повірить, але мусить випробувати, мусить перевірити, мусить мати які істотні докази того, що йому говориться, прийняти інформацію, бо особливо в наш час інформації вельми шмат, інформації суперечливої, інформації може бути часами скандальної, інформації, яка часами може і уводить нас у зман, так шмат говориться про ці фейкові новини, які відбуваються. Тамаш, власне кажучи, був таким ось чоловіком, подобним до сьогоднішнього чоловіка. І він подумав, чи не фейк це воскресіння Ісуса Христа. І вирішив перевірити. Перевірив, отримав доказ, дякуючи чому ми сьогодні маємо так само докази Воскресіння Христового. І ось цей апостол Тамаш, він мені вельми подобається своєю поставою в тим плані, що так, справді, він ще так само показує нам, що наша вера християнов, это не просто слепая и некая нелогичная, некая необґрунтованная ни на чем вера. Наша християнская вера – это вера, яка ґрунтується на фактах, ґрунтується на розважаннях, ґрунтується на опиті. Ми віримо у те, про що чули. Сьогоднішнє Євангеліє вельми добре про це говорить наприкінці сьогоднішнього читання. Говорить про те, що усе це, що ми написано для того, щоб ми повірили. Наша вера, и она йде не от того, что мы колись десь там, хтось нам сказав. Ні, от вивчення конкретних фактів, які викладені у Євангелії. Фактів про народження Ісуса Христа, про його дитинство трошки, більш про його сталость і навчання, шмат про його смерть і достатково шмат про його воскресіння. І ось ці факти ми вивчаємо, читаючи Євангеліє. Ці факти ми досліджуємо. І приходимо до висновки, що так, справді, це правда написане. Шматлікі вчені, я не буду тут приводити всю эту наукове обґрунтування того, що Христос жив, Христос помер, Христос воскрес. Але це все науково розгледжено і бачно, і відомо. І наша справжня християнська постава, я думаю, така інтелектуальна постава, вона повинна бути така трошки критичною, трошки такою недовірливою до всілякої різної інформації. До всілякої різної інформації так само може бути і християнською, але недовірливою не в тим плані, що ми повинні не вірити, але в тим плані, що ми повинні усе те, що ми навіть бачимо, читаємо у Євангелії, пропустити про себе, продумати, промислити, пророзважать для того, как все, что мы открываем в Святом Писании, оно было не просто некой прочитанной для нас информацией, а тем, что мы пережили, тем, что для нас глубоко у сердца укоренилось, и что справді фраза Євангелія, сторонка Євангелія адлюструвалася в нашем житті. Мне часами доводится вести такие, не вести спречки, я не веду этих спречок у різних соціальних сетках, але звертаю увагу на те, що постава людей невіруючих, вони більш віруючі часами, чим ми християни, у таким сенсі побутової віри. І вони приймають некую інформацію відносно Бога, церкви, відносно духовного життя, справді на віру. А ми, наприклад, піддаємо це критичному некому розважанню і справді знаходимо те, що Бог відкриває нам справді правду, а не просто некие там байки ми читаємо в Євангелії.
И про что еще хотел сказать в сегодняшнем казанні, хотел нагадать нам, что сегодня мы с вами маем шмат крыніцаў информации. И гэтыя крыніцы информации варто выкарыстоўваць так само для того, как нашу веру умацаваць. Мы маем з вами целые, можно сказать, доступы до усіх сусветных бібліятэкаў праз наш там невялічкі смартфон, які ляжыць у кожнага з нас у кішэні. Але ці карыстаемся мы гэтай прыладай, карыстаемся мы гэтымі магчымасцямі дзеля того, каб паглыбляць нашу веру. Бо так мы паглыбляем наши, напэўна, нейкія прафесійныя веды, паглыбляем нейкія веды з іншых галінаў, якія нам патрэбныя. Мы вучымся там, не ведаю, кухарыць, рамантаваць машину, выкарыстоўваючы там інтэрнет, выкарыстоўваючы кампутер, выкарыстоўваючы смартфон. Мы вучымся розным карысным рэчам, мы вывучаем мовы, мы вывучаем там яшчэ якія-небудзь там кампутарныя прылады асобныя. Але ці вывучаем мы веру? Ці ёсць у нас сапраўды вось гэтае тамашовае шуканне праўды, паглыбленне праўды, прастуе ўсе магчымасці, якія Господ нам дае зараз. Ці можам мы ў гэтым кампутары, у гэтым смартфоне, у гэтым інтэрнэце адчыніць нейкую хрысціянскую кнігу, для того, каб паглыбіць нашы веды, хрысціянскі фільм, хрысціянскія казанні, якія гавораць хтосьці там і запісаў на відэо ці на аўдыо. Ці ёсць у нас гэтае паглыбленне веры? Наколькі мы развіваемся ў нашай веры? Ці вера гэта тое, што нам калісьці хтосьці сказаў, максімум там мы пачуем казанне айца Андрэя у нядзелю і ўсё. А ці ёсць яшчэ наш нейкі рух наперад? Бо бачыце, як сённяшняе Евангелие гаворыць, як я ўжо казаў, про тое, што вывучэнне Святого Пісання паглыбляе ў нас веру. Вывучэнне Святого Пісання дае нам веру. Мы не просто открываем для себе некие там Америки, вывучаючи сами Святое Писание, мы так само робим гэта что называется, у традыцыі. Мы яшчэ звяртаемся да ўсіх тых наших папярэднікаў, якія зрабілі гэта ўжо да нас, якія ўжо вывучалі Святое Пісанне, якім Господ адкрыў пэўныя рэчы. Некія з гэтых рэчаў нас крануць, некія не крануць нас, але той вопыт, той досвед шматлікіх пакаленняў хрысціянаў, ён таксама для нас павінен быць важны і павінен паглыбляць нашу веру. Таму, дарагія браты і сёстры, заклікаю нас з вами і сябе таксама паглыбляць нашу веру, открывать для себе нечто новое, каб гэтае воскресенье Христовое, яно не сталося для нас просто нейкай там мёртвай падзеяй, а каб яно было для нас заўсёды жывым, каб мы заўсёды жылі гэтым воскресеньем Христовым, каб тое, што мы открываем, чытаючы, разважаючы, слухаючы, бачучы, яно заўсёды нашае жыццё нейкім чынам кшталтавала і накіроўвала нас яшчэ бліжэй да Господа. Амінь. Аллилуйя.